Півроку ретельної підготовки і нарешті майбутні артилеристи стріляли з справжніх гармат та ще й бойовими набоями. Усі стріляли з відкритим ротом. Це для того, щоб не закладало вуха при стрільбі. Як його тримати? Просто... Ну покажи як от. А, отак тримати? Моє перше враження, це дуже класно. Ну, зараз біля гармати знаходитися, закладаю вуха. Спочатку знаєш, що робиться з тобою. Потім, коли вже минає пара хвилин, ти вже усвідомиш, що ти стрілив. Після перших пострілів – традиційна посвята новачків у почесні артилеристи. Гільза, яка ще гаряча, яка тепла, він має її понюхати, замазати руки свої, витерти об обличчя і в кінці отримати гільзою посвяту. І в результаті їм даємо значок «Справжній артилерист». Присутній на стрільбах командувач ракетних військ та артилерії залишився задоволений. Одразу згадав свій перший постріл з гармати. Запевняє, що тоді поцілив. Перед пострілом була якась певна невпевненість. До першого пострілу була невпевненість в своїх силах, чи зможеш ти реалізувати ті знання, які отримав до цього першого пострілу. Але після першого пострілу приходить впевненість, поцілив. За бойовими стрільбами спостерігали і активістки Комітету солдатських матерів. Військові генерали дозволили і їм постріляти, щоправда, на відстані та з мотузкою. Враження у жінок незабутні. Кажуть, гарматний постріл нагадує музичну симфонію. Звук мене не здивував, тому що так, як би в фортепіанному творі в темпі «Престо кон бріо» кульмінаційна вершина, три форте. Одразу після пострілів теж почесна посвята в артилеристи. Кіптява на обличчі – не пудра, але жінкам до вподоби. Відбоюся? Так, мажте нормально, не жалійте. Згодом після гармат у наступ пішла ракетна артилерія – установки «Град». Щоправда, стріляти з неї довірили вже курсантам-старшокурсникам, без 5 хвилин – офіцерам. Володимир Мойсеєв, Роман Меленький. Головні новини Львова.